Почув слово, що Бог любить нас такими, якими ми є, каже отець В'ячеслав. Це було для мене як така революція, яка мені відкрила, що дійсно християнство – це не є щось відстале, що воно відірване від життя. Дійсно, Бог конкретно в житті є присутній для того, хто цього хоче. І я цього в своєму житті досвідчив. У 2009 році став священником, розповідає отець В'ячеслав. В 2000 році я вступив в семінарію міжнародну місійну «Redemptoris Mater» в Варшаві, яку закінчив 2009 року. І з того часу я є священником. Так як місіонер працював в різних країнах, з жовтня 2021 року працюю тут на виставці в парафії Христа Царя. Спочатку допомагали фінансово, говорить священник. І за ці гроші, які приходили, я купував тут потрібні речі. Одного дня купив майже всю термобілизну тут в Хмельницькому, яка одразу пішла для потребуючих туди на схід. Висилаю всім моїм знайомим ці потреби, які є в їжі передусім, в ліках, в різних апаратах. Це все збирається, купується в Європі, розгромаджується в Варшаві і привозиться сюди, роздається потребуючим. Одного разу з Італії приїхала повна фура вантажу, каже отець В'ячеслав. Приїхав тір допомоги, з Італії мені організували друзі. Цього було багато, але я розумів, що це знову щось, що розходиться раз-два, і якби потреби завжди перевищували можливості самих цих апаратів для вакуумного лікування ран, виходить на кілька мільйонів гривень. Допомогу розвозимо самостійно, розповідає священник. Веземо в місця найважчі, це напередок туди. Ми їздили за Харків, тобто аж туди за Салтівку і туди там Циркуни, місцевість, яка була недавно звільнена. Куди не можна їздити, ми їхали під супроводом військових, щоб завести допомогу. Потім, поки роздавали допомогу, постійно були обстріли. Людина вільна вибирати між добром і злом, розповідає отець В'ячеслав. Чи вона стає по стороні Бога, чи вона стає по стороні демона. Людина, якщо свідомо і чим більше вибирає зло, то вона тим більше входить в це руйнування, з яким іде демон. І для мене ця війна є показом того, що до якого знищення може приводити зло. За словами отця В'ячеслава, парафія Христа Царя допомагає сім'ям загиблих і біженцям. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.